наша громада веде активну боротьбу з корупцією. Ми унеможливили виникнення конфлікту інтересів. У нас все прозоро. Ми ухвалили антикорупційну програму, і тепер наші посадовці можуть приймати різні рішення. Всі, хто причетні до ухвалення рішень, насамперед захищені перед законом. Депутати з бюджету грошей не крадуть. Всі все про всіх знають, все у нас на виду. Тиснуть руку, мабуть, довіряють. Повне відео дивіться на YouTube-каналі USAID Добре.